Я вас вітаю в селі Потоки, прямо біля Псла. Бачите перед собою телефон з картою Steel Runners Half Marathon. Потоки 20 вересня 2020 року він відбудеться саме на території цієї громади. І сьогодні спеціальний випуск КСМ для вас з оглядом траси на 21 кілометр. Для вас проведу її, цю екскурсію, саме я, Кірчик Сергій. Збираємось швидесенько в дорогу. Покажу вам зараз цей самий стадіон футбольний, від якого буде старт усіх дистанцій. Головний організатор Віталій Смірнов. Вже проводили вони 20 червня великий для Кременчука біговий захід в районі Соснівки, третього за насипу. І він доволі таки був успішним, тож чекаємо ще більше учасників на цьому трейловому забізі. І дуже цікаво, як себе проявлять ті ж самі бігуни через вже 3 місяці після першого старту. Отже, ви бачите перед собою цю пряму стартову, наш і фінішна пряма. Тут стадіон такий доволі таки великий. Ми вибігаємо вздовж Псла і прямуємо. Прямуємо з вами далі наверх у саме село. View Ranger, і запишу трек за допомогою Relive, щоб візуалізувати для вас ту частину треку, яку сьогодні у нас вдасться проглянути. Краще, звичайно, не на велосипеді, а все-таки бігти завжди, щоб відчути усі складні і швидкісні ділянки. Але і проїхати теж іноді буває більш зручно, компактно, швидко. Отже, екскурсія для вас сьогодні. Так ми вибігаємо наверх. Розвилці.
є маркетовцем у селі. І село розвивається доволі таки інтенсивно. Тут є два оздоровчі табори, створені та заклади «Рудит» від Макаренка. Thank you.
Tu as dit.